Насправді, якщо говорити про певні реакції, то як би там не говорили росіяни про те, що вони, що оці ракети могли якось прилетіти не туди, куди треба, це все брехня. І кожен раз я не втомлююсь ловити росіян на брехні. Тому що ми буквально, от щойно Юля сказала про те, що стріляли вони ракетами «Калібр» з підводних човнів в Чорному морі. Так от, якщо зайти в характеристики цих ракет, то вони мають відхилення, так зване кругове ймовірне відхилення, в 2-4 метри. Тому те, що москалі можуть казати, що це кудись не туди прилетіло, це все брехня. Але насправді цинізм москалів, ну, це просто якась захмарна категорія, тому що, от давайте подивимось так, як в Росії люди реагують на обстріл мирного населення Вінниці, на смерті українців, на позбавлення життя наших дітей. Ну, насправді, озвучувати оці всі дописи просто... Ну, не вистачає ні нервів, ні емоцій, ні пристойних слів. Якщо ж маєте бажання, прочитайте самі. Але, як то кажуть, без коментарів.